Вітаю, Одещина. Сьогодні ворог вкотре намагався нанести ракетний удар двома ракетами. Обидві були збиті нашими підрозділами протиповітряної оборони. І у той час, коли Росія під санкціями повертається у кам'яний вік, навіть під ворожими обстрілами, ми все одно розвиваємось та йдемо вперед. Сьогодні Європарламент ухвалив рішення щодо надання Україні статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу. Це показує, що Європа готова прийняти нас у свою велику сім'ю, навіть попри багаторічні намагання Росії завадити цьому. Попереду на нас чекає складний шлях та багато реформ, але ми впораємось та досягнемо своєї мети. Разом до перемоги! Слава Україні!